Я вважаю, що цифрова зміна або цифрова трансформація буде успішною і потрібною тоді, коли вона буде вирішувати певну проблему. Кожна з громадських організацій, якщо говорити про представництва, найбільш активні представництва громадянського суспільства, вони працюють над вирішенням проблем. Якщо говорити про контекст України і приклад Transparency International Україна, ми там 4 роки тому назад за великою спільнотою реформаторів у сфері публічних закупівель стикнулися з проблемою, яка називається корупція у сфері публічних закупівель. А це чітка, зрозуміла проблема, яка має цілий ряд причин. І впровадження електронних інструментів, наприклад, електронної системи закупівель Прозоро, яка впроваджує електронні аукціони, оптимізує процеси, електронізує комунікацію між замовником та учасником торгів, тобто покупцем, державою та бізнесом, вона багато чого змінює. І це технологічне рішення, наприклад, в Україні, справді було цифровою трансформацією. Якщо ми говоримо про цифрову трансформацію, ми повинні не тільки пам'ятати про впровадження просто якогось одного цифрового інструменту. Ми повинні пам'ятати про зміну культури, про зміну процесів, про зміну поведінки людей. І успішною буде та цифрова трансформація, яка вирішить, напевно, якщо не вирішить, то хоча б повпливає на певні процеси, які відбуваються в суспільстві, певне бачення, певну поведінку і певні умови, на які йдуть сторони в кооперації між собою. Тому я думаю, що цифрова трансформація успішна не тільки тоді, коли вона щось відкриває, показує і дає можливість щось контролювати, легше працювати, а це та трансформація, яка докорінно змінює бачення, парадигми поглядів людей, що ми, як сказали вже мої колеги, правильно, ми живемо зовсім в новому суспільстві. І воно має там багато плюсів і певні ризики і мінуси, про які говорив Якоб. Але цей шанс змінити парадигму нашої культури є там дуже актуальним. І ми маємо, як представники активних громадських організацій, і ті, хто реально впливає на цифрові трансформації в своїх країнах, ми маємо можливість змінити парадигму бачення проблеми, маємо можливість вирішити проблеми. І саме така цифрова трансформація буде успішною, я думаю.